Духовне та фізичне зцілення, мир та спокій душі, зміцнення сил – це ті дари, які отримує людина від Бога в дорозі до святих місць. Паломництво – це духовна праця, спрямована на очищення душі. Тисячі паломників в усьому світі вирушають до святих місць, аби вилікувати себе і духовно, і фізично. Ходити на прощу означає шукати прощення гріхів, йдучи з молитвою до святих місць. Цьогоріч всеукраїнська та молодіжна проща будуть присвячені 120-й річниці від дня народження патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого і тематиці святих тайн. Є рік святих тайн нашій церкві. Отже, всі тематики, та й зокрема всі заходи, які проводяться в нашій архієпархії, стосуються саме року святих тайн. Тобто вірним допомагають зрозуміти, що таке свята тайна. Тобто ми знаємо хрещення, мироповазання, євхаристія, сповідь. Тобто все, що є, ті всі сім святих тайн, які ми маємо, щоб люди розуміли їх значення, а відтак належним чином їх приймали в своєму житті, їх доцінювали, тому що це є знак Божої присутності в їхньому житті. На всеукраїнську та молодіжну прощу до Зорениці очікують високоповажних гостей. Приїдуть єпископи зі Святої Землі та Молдови. Свою присутність на прощах вже підтвердили архієпископ Мелхіцької греко-католицької церкви, високопреосвящений Еліас Шакур та преосвящений Антон Коша, перший єпископ Кишиневської єпархії Республіки Молдова. Під час паломництва також чекають главу Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука та блаженнішого Любомира Гузара. Розпочнеться всеукраїнська проща 13 липня пішою ходою до Зорваниці. Паломників збиратимуть вранці о 6:30. О 7:00 відбудеться божественна літургія в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. А вже 8:30 колона паломників вирушить у дорогу до Зорваниці. Кожен знайде паломник, тобто йде, тому що бачить, що його життя, напевно, десь розбіглося з Божими правдами. З іншої сторони, йде, тому що має якісь дуже важливі наміри. Хтось має якусь, не дай Боже, біду чи проблему, чи якусь просьбу до Бога і хоче жертвувати в цьому намірі саме цю пішу прощу. Тому запрошую всіх наших вірних прийти, тому що, направду, з-поміж усіх, кажуть, можливості, які ми маємо в цьому житті, Бог є вартий того, щоб ми заради нього чимось жертвували, щоб ми жертвували свій час, щоб ми жертвували час на молитву. Більше про дати прощ до Зорониці можна дізнатись у архієпархії або ж на сайті Тернопільсько-Зборівської митрополії.